говорит, мам, я тоже хочу быть, как мой старший брат. И вдвоем они служили, были на контракте в морской пехоте. Ірина – мама двох захисників України. Станіслав і Антон разом боронили Маріуполь, перебували на заводі Ілліча. Востаннє жінка бачила синів по відеозв'язку 10 квітня. Вони нічого мені не розказували, як там їх плохо, що вони 40 днів голодують. Вони улыбались мені, говорили, що мам, все буде добре, все буде добре. І все, 12 апреля їх взяли в плен. Я більше о них нічого не знаю. Где они находятся, что с ними, живы ли они. Більше тижня у них не було ні води, ні їжі. Розрізали батарею, пили воду рижу. Вона казала, у нас дощ із авіабомб, з фосфорних бомб. Так сестра Олесі Тетяна описувала пекло Маріуполя. Вона могла виїхати з міста, але не стала цього робити. Вона діловод-статист, вона не бойова. Чому їм... Чому вона не вийшла? Вона сказала мені, я хочу допомагати всім, ми потрібні тут. Дуже багато було ранених. Да, вона не медик, але вона допомагала так, як могла. 16 березня був останній дзвінок. Все добре Україні бути. Що Тетяна в полоні, рідні дізналися із російських пабліків. А от про жахи, які доводиться там переживати жінкам, Олеся почула, коли одну із знайомих сестри таки витягли із неволі. Вони зараз всі в Курській області. Вона нам розповіла дуже жахливі речі, що в Таганрогі з ними робили. І були знущання, їх дуже били, їх катували. Ну, морально зломані жінки, вони... Але вони тримаються, вони чекають обміну. Чекають обміну і сотні полонених медиків. Свободу медикам Маріуполя! Свободу медикам Маріуполя! Людмила – мама військового лікаря, який працював у 555-му військовому шпиталі Маріуполя. Рашисти розбомбили його у березні. Медикам довелося розділитися. Частина пішла на завод Ілліча, інша – на Азовсталь. Вони пішли зі своїми пацієнтами. Тобто вони рятували їх життя. 2 місяці на Азовсталі, а вже 4 місяці він в полоні. Тобто півроку звісток нема. Ми бачили з відео, на відео, як Андрій сідав у автобус. Тоді ми зрозуміли, що так, що він вже в полоні. Тоді, в середині травня, після 84 днів героїчної оборони Азовсталі, сотні наших захисників вийшли із заводу. Про долю частини з них рідні і досі не знають. Христина розповідає, як шукала чоловіка, бійця Нацгвардії. Подала безліч заявок до Червоного Хреста. Щоразу лише одна відповідь. Російська сторона нічого не повідомляє. Я не знаю, де він. 5 місяців, в мене нема з ним зв'язку. Я не знаю про стан його здоров'я. Де він, що він, як він. Донечка не чула його 7 місяців. Дуже сумує, завжди питає, де тато. Бажаємо кожної ночі спокійної ночі. Плач, папа. Вона на всіх акціях зі мною. Вона їх не любить. Вибачте. Ми... І в городі вона на кожній акції їздить, вона завжди зі мною. Ми з нею разом боремося за нашого тата. Вони всі чекають на повернення своїх чоловіків, батьків, синів та дочок і закликають міжнародні організації захистити і врятувати їхніх рідних. Ми звертаємося до всіх організацій, ми благаємо, щоб нас почули, допомогли. Вони пережили пекло і наразі вони перебувають в такому же пеклі. Ми хочемо, щоб ООН, Красний Хрест, дотримав своїх обіцянок, щоб вони змогли добитися, щоб їх допустили. Ми просимо ООН створити комісію для того, щоб повернули наших полонених та дотримання всіх Женевських конвенцій до наших полонених. Це не плен, це якесь гестапо, це знищення їх. Напередодні із російського полону вдалося витягнути 215 наших захисників. Це вже 20-й обмін від початку повномасштабної війни, але не останній. Обміни будуть продовжуватись і надалі. Ми повернемо абсолютно усіх наших громадян. Ніхто не залишиться покинути. Анна Каменєва, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».